Люди більше не вірять у кінець людства, а вимирання не є трагедією для більшості з нас. Такого висновку дійшли учені Оксфордського університету. Вчені опитали понад 2500 людей із Великої Британії і США, яких запитували про те, що вони думають про повне зникнення нашого виду найближчим часом. Несподіваним результатом дослідження стало те, що більшість респондентів холоднокровно поставилися до думки про повне зникнення людини як виду. Дивно, але люди більше турбуються про вимирання тварин, ніж про свій вид. Вчені пишуть, що психологічно людям простіше прийняти думку про повне зникнення свого виду, ніж про те, що хтось буде перебувати на межі зникнення. Хоча у цього дослідження є й інша сторона. Якщо респондентам говорили, що в майбутньому у людства буде все добре, вони розглядали своє вимирання більш трагічно. Тобто, якщо людина впевнена, що незабаром на Землі настане дуже поганий час, вимирання не здається такою вже проблемою. Але якщо вірити, що все буде добре, думка про зникнення людей стає вкрай негативною. У разі необхідності ми повинні бути готові піти на значні жертви, щоб людство усвідомило свій майбутній потенціал. Отже, багато що залежить від складного питання. Чи вважаємо ми своє власне вимирання виключно поганим? Ця робота може стати основою для серйозних змін у майбутньому людства, оскільки від того, як ми сприймаємо своє вимирання, залежить те, що ми готові зробити для запобігання цьому. Останнім часом це питання стає все більш актуальним. Які ж сценарії глобальної катастрофи є найбільш ймовірними? Ядерна війна. Нещодавно Дональд Трамп і Володимир Путін заявили про розірвання договору із ліквідації ракет середньої і малої дальності, звинувачуючи один одного у його порушенні. Більше того, США у своїй новій доктрині протиракетної оборони вказали, що вони вбачають найбільшу загрозу в Росії, Ірані, Китаї та Північній Кореї. Зараз Пентагон повним ходом реалізує проект космічних військ. Американські військові планують розміщувати зброю у космосі, і не виключено, що на орбіті Землі можуть з'явитися ядерні боєголовки. Конфлікт між Пакистаном і Індією теж виглядає загрозливо. Давня суперечка між ядерними країнами щодо автономії штатів Джамму і Кашмір стає все агресивнішою. Кліматична катастрофа. Не просто так словник Колінза назвав словом року кліматичний страйк, а однією з головних медійних подій 2019-го став виступ 16-річної шведської екоактивістки Грети Тунберг на саміті ООН. Нещодавно понад 11 тисяч вчених із 153 країн оголосили про надзвичайну кліматичну ситуацію, яка склалася у світі. В ООН кажуть, що у нас залишилося трохи більше 10 років до своєрідної точки неповернення, коли кліматичну ситуацію на Землі вже не можна буде врятувати. Пандемія. Реальний ризик хвороби, яка пошириться на увесь світ, дійсно існує. Більше того, завдяки розвинутій транспортній мережі потенційна пандемія зможе поширитися на весь світ лише за 36 годин. На початку 20-го століття був спалах іспанського грипу, через який загинули 50 мільйонів людей. Важко уявити, як ця хвороба розвинулася б сьогодні. Експерти проаналізували майже 1500 епідемій, які виникали у період з 2011 по 2018 роки. І припустили, що серед головних інфекцій, які можуть викликати потенційний спалах – вірус Ебола, Зіка, Ніпах, а також 5 видів грипу. Зіткнення з астероїдом. 29 квітня 2027 року із Землею стикнеться астероїд діаметром приблизно в 300 метрів. Нам пощастило, що ця дата судного дня є фейковою, а астероїд – вигадка НАСА для відпрацювання потенційної задачі. За даними агентства, зараз існує близько 74 потенційно небезпечних об'єктів, які можуть зіткнутися із Землею. Керівництво НАСА незабаром планує перший запуск DART – космічного апарату, який повинен знищувати потенційно небезпечні для Землі астероїди. У світі все ж є люди, яким не все одно майбутнє людства. Після ядерних бомбардувань Хіросіми і Нагасакі у 1945 році у Чикаго створили бюлетень вчених-атомників – спеціалізований журнал про загрози існуванню людини через зброю, технологічний розвиток та кліматичні зміни. Авторами цього журналу свого часу були Альберт Ейнштейн і Макс Борн. У 1947-му керівництво журналу запустило проект «Годинник судного дня». Це символічна система відліку, яка показує, наскільки люди наближаються до найсерйознішої трагедії у своїй історії, з огляду на різні події, які відбуваються у світі.
Годинник показує, на якому етапі і через які конкретні події ми перебуваємо все ближче чи далі від глобальної катастрофи. Рішення про переведення стрілок цього годинника ухвалює Рада директорів журналу і різних учених, серед яких 18 нобелівських лауреатів. Під час запуску, через 2 роки після закінчення Другої світової війни і ядерних бомбардувань Японії, годинник завели на 23:53. Це означало, що від можливої глобальної катастрофи нас відділяють умовні 7 хвилин. Наступне переведення стрілок на 4 і на 1 хвилину вперед відбувалося у 49-му і 53-му роках відповідно. Після того, як СРСР і США випробували свої ядерні та термоядерні бомби, на годиннику було 23:58. Ситуація змінилася на краще на початку 1960-х, коли у світі виросли антивоєнні настрої, а США і СРСР підписали договір про заборону ядерних випробовувань. Тоді годинник судного дня показував 23:48. Після цього годинник переводили на кілька хвилин в обидві сторони, у залежності від ядерних випробувань різних країн, ескалації конфлікту між США і СРСР, а також різних збройних протистоянь по всьому світу. Найбезпечнішим роком, на думку авторів цього проєкту, був 1991, після закінчення Холодної війни і розвалу СРСР. Від півночі нас тоді відділяло цілих 17 хвилин. Але за останні роки ми знову впритул наблизилися до судного дня. Ядерні випробування у Індії, Пакистані, КНДР та Ірані, глобальні кліматичні зміни, загострення конфлікту між Росією і США, зростання націоналістичних настроїв по всьому світу – усе це призвело до того, що у 2018 році годинник знову показує 23:58, уперше після 1953-го. Цей новий ненормальний стан світу занадто хиткий і небезпечний, щоб з ним можна було погодитися. Світові лідери не тільки не змогли адекватно протистояти ядерним і кліматичним загрозам, а й посилили їх за допомогою різних провокаційних заяв і дій. Саме так зазначають учасники проєкту «Годинник судного дня». Але і ми з вами причетні. Як ми живемо, кого обираємо, що підтримаємо та чого хочемо у майбутньому – усе це так чи інакше впливає на рух стрілок годинника судного дня.